UAnalytics. Історії властиво повторюватися. І, здавалося б, рецепт простий. Роби висновки з історичних подій, що вже відбулися, і не повторюй помилок. Але деякі країни та їхні лідери, повторюючи те, що вже робили попередники, все ще сподіваються отримати інший результат. Випадки нападу великих країн на своїх маленьких сусідів не поодинокі. Один з них – це вторгнення Китаю до В'єтнаму, яке відбулося у 1979 році. На той момент це були дві комуністичні держави, що, однак, не завадило початку війни. Відносини між В'єтнамом та Китаєм стали погіршуватися ще наприкінці 60-х років минулого століття. Це було пов'язано з тим, що В'єтнам зберіг добрі стосунки з Радянським Союзом, а Китай, навпаки, увійшов у конфлікт із СРСР. Після підписання в листопаді 1978 року договору про дружбу між СРСР і В'єтнамом у Китаю з'явився страх опинитися між двох вогнів. До того ж, в'єтнамським військам вдалося захопити столицю Камбоджі та повалити прокитайський уряд, замінивши його пров'єтнамським. Різка зміна політичного курсу В'єтнаму стала у певному сенсі несподіваною для Пекіна, який не хотів появи ще одного регіонального лідера і 17 лютого вторгся на територію сусіда. Вже тут простежується перша схожість із війною в Україні. Україна та Росія – дві посткомуністичні держави. Після проголошення Україною курсу на інтеграцію в Європейський Союз та зближення з НАТО, Росія розцінила це як загрозу та розв'язала спочатку гібридну, а потім повномасштабну війну. Явні аналогії простежуються й надалі. Свій напад китайці назвали превентивною оборонною війною проти В'єтнаму. Яке було стратегічне завдання у нападників, достеменно невідомо. За словами китайських полонених, відомо, що військам наказали зайняти прикордонні міста, виманити та розбити основні сили ворожої армії з Центрального В'єтнаму та Камбоджі, а потім відкрити дорогу на столицю Ханой. Далі два варіанти – змусити до капітуляції або окупувати всю країну. Китай вторгся своєю армією з 250 тисяч солдатів у В'єтнам, розносячи артилерією все, що бачив на своєму шляху. Китайська армія досить швидко зайняла найближче велике місто – в'єтнамський аналог Херсона. Але далі все пішло не так. В'єтнамську армію, незважаючи на її меншу численність, близько 100 тисяч людей, розбити не вдалося. В'єтнамці вели активну оборону та, прикриваючи мобілізацію, розтягували сили ворога. Колони китайців розтягувалися довгими ланцюгами між горами, а звідти по ним били підрозділи народного ополчення. З великими втратами Китаю вдалося зайняти ще два міста, але там окупантів із квітами ніхто не зустрічав. Не було підтримки і від місцевих носіїв китайської мови, на яких Пекін поклав особливі надії в плані підняття антив'єтнамського повстання. Після місяця бойових дій стало зрозуміло, що ні про яку блискавичну перемогу Китаю вже не йдеться. Фронти стабілізувалися і з'явилася реальна загроза кривавої позиційної боротьби, яка завжди працює проти агресора і на користь того, хто має більше союзників і зовнішню підтримку. Лідер Китаю Ден Сяопін зрозумів, що для його країни це пастка, в яку вона сама себе загнала. Після оголошення загальної мобілізації у В'єтнамі Ден Сяопін зупинив війну та вивів війська. Це дозволило мінімізувати збитки та провести роботу над помилками. Далі було оголошено політику відкритості та модернізації, а також встановлені плідні відносини з США. На цьому базується економічний прорив Китаю і його нинішнє місце у світі. А що робить у майже ідентичній ситуації Путін? Продовжує битися головою об стіну в уже програній війні без найменшого шансу на перемогу. Оголошує мобілізацію та воює, вбиваючи українців та знищуючи своїх солдатів. Хоча всього-то потрібно було добре засвоїти уроки історії і швидко згорнути бойові дії, наслідуючи приклад Ден Сяопіна.